Роботи розпочалися ще з 1 вересня, відтоді, коли був заключений договір. Підрядник зобов'язувався до 1 жовтня, повторююся, зробити всі роботи. Ну, на жаль, не встиг це зробити. Можливо, на то є об'єктивні причини, через те, що в підвалі важко працювати, на жаль, там потрібно і в повний рост не можна стояти, і значна частина труб, котли працюють, одна система, половина школи опалюється, інша половина школи, на жаль, поки що не опалюється. Якщо підрядник, як мені обіцяв сьогодні зранку, на вихідні залишить своїх людей, щоб працювали, то буду надіятися, що з понеділка школа запрацює.